называемый парашют. Це чому такий? Але ми там не лишаємо. І стравлюєте воздух. Ну, тобто, ось, він тримається, він не пристягається нічого, він просто тримається. Як обикновенно на, ну, вакуум. Вадиму, аби вдягнути протез, знадобилося всього кілька хвилин. До металевої конструкції на нозі військовослужбовець звикає лише тиждень. І оце вам допомагає тримати? Так. І я так от ходю. Ходити на протезі Вадим тренується коридорами реабілітаційного центру. Каже, болю не відчуває. Є, звісно, дискомфорт, але, ще раз повторюся, за счет того, що в голові ще залишився фантом, тобто я ще відчуваю її, як обикновенно, ну, і просто привикаю на неї до цього. Поранення Вадим отримав під Волновахою наприкінці березня. Ми переміщалися по, скажімо так, по наших опорних пунктах. У нас було четверо отримали осколкові поранення. Міна просто розірвалася рядом зі мною. Тому мені повезло менше, мене відірвало ногу. Після 3 місяців реабілітації медики дозволили Вадиму одягнути протез. Запропонували поїздку за кордон на протезування. Втім, військовослужбовець принципово відмовився. Я збираюся повернутися на військову службу. Тобто, якщо я вийду за кордон, то там, ну, деякі є обмеження саме. Ти їдеш туди мінімум на рік. Я навчусь більш-менш ходити, я повернуся в частину. Добре ходити на українському протезі вже навчився 19-річний Олег. Це в мене пневматичний протез, і він працює на жатому воздусі. Тому що я вмію високо стояти, а він в мене тримає. І це, ну, як для першого протезування допомагає, ну, не впасти. Поранення хлопець отримав під Харковом, коли з побратимами йшли у контрнаступ. Олег розповідає, коли воював, страху не було. Страшно стало, коли усвідомив, що втратив ногу. Не знав, що робити далі. Не знав, що зараз є такі технології, що люди повертаються до нормального, звичного життя. Так, не за своїм, але ти привикаєш до цього. В Олега теж була можливість поїхати за кордон на протезування, але й він відмовився, хоча б через те, що далеко не всі українські компанії за потреби зможуть відремонтувати протез іноземного виробництва. Дуже мало протезистів будуть вас брати, якщо у вас там нога похуділа, вам там щось треба підклеїти чи ще щось, і ви протезували за границею, то, ну, мало хто захоче вас брати, тому що є гарантія на це. Є гарантія на протез, і гарантія потім після цього злітає. Протезування українських військових оплачує держава, причому неважливо, де лікується поранений – в Україні чи за кордоном. Втім, із 45 поранених військовослужбовців, які проходять лікування в цьому медзакладі, лише 7 погодилися на допомогу в іноземних клініках. Не завжди клініки в Європі чи в Америці беруть на повний курс. Вони сказали, ми зробимо протез. Вони протез зробили, дякую, до побачення. А що далі? Ну, бувають випадки, коли це обговорюється завчасно, і клініка закордонна проводить також реабілітацію. Ну, на жаль, це не завжди. В Україні більшість протезів виготовляють приватні компанії, так, хоча всі комплектуючі купують за кордоном. Діапазон вартості, якщо це протез нижче коліна, протез гомілки, це 200 тисяч, 230 тисяч орієнтовно в тих цінах, межах. А протез стегна – це порядка 650 тисяч. На сьогоднішній день, власне, готуємо виставляти державі на оплату вартість тих протезів і очікуємо найближчим часом. Медики зазначають, зараз найбільше поранених бійців потребують протезів саме для нижніх кінцівок. На створення найскладнішої металевої конструкції йде близько 3 тижнів. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.